Мар'яна Москалик із донькою Адель вигулюють у парку той тер'єра. Жінка показує, як стати учасником акції. Ми учасники, ставимо хештег «Наші домашні улюбленці». Я заходжу на свій Фейсбук, викидаю розповідь про нашу улюбленицю Жасмін. Прошу взяти всіх участь з нами. Тато приніс її в коробці. Я була дуже рада. Я хочу, щоб ви всі цінили тварин, які у вас є, і ніколи їх не били і не кричали на них. Учасник акції Сергій Смерчинський – власник собаки Нєжі. Він знайшов її на вулиці 10 років тому. За його словами, зараз тварина живе у квартирі на 9-му поверсі, спить на ліжку із господарями. Разом з ними часто подорожує. Ми знайшли біля кози, це був січень, був мороз дуже сильний, мінус 18. І там було таке щеня, ми забрали її. І почала в нас жити. Вона була в чудовому стані. Тобто, на диво, ніяких проблем не було. Єдине, що дуже замерзло і хтось залишив, я не розумію, як це можливо. Єдине, що бувають приступи, дуже серйозні приступи ніжності. Вона так любить ніжитись. Щоб стати учасником флешмобу, потрібно зайти на свою сторінку у Фейсбук, завантажити фото домашньої тварини та позначити хештегом через нижнє тире «Щасливі домашні улюбленці» та написати історію про тварину. Організували акцію учасники соціальної ініціативи «Щасливі тварини Тернопіль». Вона триватиме до 15 червня, розповідає організаторка Олена Мудра. Буде святкуватися тиждень вдячності домашнім тваринам, і ми організували такий флешмоб для того, щоб люди мали можливість поділитися своїми домашніми улюбленцями на світлинах і розказати про них. Насправді це важливо. Ми насправді побачимо, скільки в нас вдома живе тварин. Можливо, в людей з'явиться бажання брати тварин безпритульних з вулиці. Їх у нас багато. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.